мого проходження сімстри. П'ятий, шостий день сьогоднішня серія буде охоплювати. Сьогодні будемо підвищувати до другого рівня Уніка. До Блера у зв'язку з вагітністю взяла декрет аж до наступного тижня. А, блін, сьогодні ж цей... Як там його? Четвер. А після того, як вийшла гра всі віки, то по четверам ніхто не працює ніхрена. Тому що сьогодні Leisure Day. Так, добре. Ні, ну це я вважаю неправильно, тому що якби, ну, гроші заробляти, виконувати бажання. Хочуть персонажі рости в кар'єрному плані, але заважає все це. Так, вечірка. Хоча може, ну так, ну в принципі можемо в п'ятницю його підвисити. Я сподіваюся, що це спрацює. Так, я все ж таки думаю, що хай Блер прокидається, бо вона так вже, як бачимо, виспалася. Вона хоче піти на фестиваль, так, 225, добре. Хай буде... Ся. Басейна вечірка. Ні-ні-ні-ні-ні. Що ти тут у нас хочеш? Добре, так, да, поки не будемо, ну, я чесно скажу вам, мені зазвичай лінь замовляти послуги, ну, лінь, що робити так, щоб постійно персонажі після себе прибирали. І тому, як коли вони достатньо так багатіють, то я роблю так, щоб вони наймали собі покоївку. Да уж, тут якби незалежно від того, чи у вас вихідний у зв'язку з декретом, чи з якихось інших причин, то вам все одно буде висвічуватися повідомлення про те, що за вами має скоро службова машина приїхати. Так, Блер хоче сидіння для дитини, але ні, вибачте. Не, ні, я. Так. Ну, ось так от, ми постійно організовуємо вечірки, і результатів вечірок завжди приносять якісь гостинці. Не знаю, як це працює з вечірками на публічних місцях. Тому що, ну, сама ця процедура не сильно зручна, саме в такому разі. Так, добре. Чому плачу? Організовуємо басейновий чіп. Да, він ось тут. А, ні. Не вийде. Не буде сьогодні, блін. Це у нас рахунка 114. Так, ну давайте хай відправляться. Блін, ну, звісно, комуналка це не найкраща річ у цьому світі, чесно скажу. Комуналки, що у нас існує, що в сімсах. Якщо вони сплачують та комуналку, ну, ви можете таке, звісно, що купити собі винагороду за очки щастя. Але так не цікаво, то відповідно буде так, що
будуть у вас конфісковувати майно. Так, ми прибули на місце і хоче... давайте буде... Чекай. Так, ми, відповідно, після того, як пройдуть випуски, відпускні, бо вже завтра заплатимо за комунал. Так, хочу... Так, яке, блін, побачення, але наче вам побачення, якщо ви вже одружені, скажіть, будь ласка. Так, хочу чекати. Так, давайте, може, ви краще підете на пляж. Ну, пляж – це круто, крутіше. Та ще й літо у вас тут. Ой, але Павел, що це за страшна музика? Добре, давайте, мабуть, гратися в океані. Правильно, що це за страшна музика? Ви тільки вслухайтеся. Так, добре, все. Не прикриваю. Я трохи відсуну. Так, тут не... Ага, хочу поплавати в океані. Окей, поплавай. Так, іди поплавай. А він хоче позасмагувати. Ну, окей. Іди позасмагувати. Тільки наче такий обхід то робити, я таки не розумію. Так, все, виконала вона своє завдання, тепер... Господи, що за страшна мелодія? Правильно, тобі сама мама так... Ніхрена собі, який він дрищ. Це жесть. Добре, давай хай Блін, нафіга такий обхід робити, скажи мені, будь ласка. Чуй сенс. Це так і не визначиться, чи хочу він на лежаку лежати, чи напросто.
Капець, я не розумію, чому вони не хочуть з ним ніяк. А, нам виплатили, нам виплатили відпускня, тепер давайте купимо цей для їхньої майбутньої дитини. Ось таку штуку. Манеж, чи як він там називається. Купили ми для дитини. Та що ж ти не хочеш з ним спілкуватися? Це взагалі хрення. Так, а ти йди поїси. Ідіть точніше поїсти. Так, тут дуже дивна ситуація, чомусь вони їдять завжди за різними столами. Я цього взагалі не розумію, просто ну якби вистачає ж місця на що ви йдете їсти за різні столи. В чому сенс? Певно, поб'ємося. Кульками, але нам кажуть, що недостатньо у нас простору. Окей, усі пішли лежати заснувати. Ну, норм. Чому б ні? Це ж кайфово. Ні? Хтось дзвонить, Кіблер, давайте відповімо. Цьому вже набридло, він говорить, що поплавить. Ну, давайте поплаваємо. Так. Хочу холодитися. А, блін, давайте сходимо в тіні. Так, ні. Будеш в кіно з парень. Якраз за комунуку зможе залишити гроші заплатити. Кудись втік циклонс. Я нормально відпочила. Ну що, гарно ми вам переглядом, але ми бачимо захворів. Ще Молі Френч тут ми бачимо. Окей. Я не поняв, що за бред. І чому вона не пішла в кіно? А, так, у нас народжує Блер, але перед нами є бажання виконатися. Так, давай ти поїдеш слід за своєю дружиною. Певно. Блін, ще спати хочуть, капець. Він, на якого дідка ти йдеш пішки? Ні, це нормально, на якого дідка вона пішки йде? А, да, блін, чого ви йдете пішку, у вас же машина є?
Так, у нас народилася дівчина. Використовую рандомний. Так. Херсилия. Ну давайте Херсилия. Буде вона у нас божевільна та окей, отак ми виконалося бажання. Так, ти плати. Так, ні. Ти одразу ж спать. Тому що тобі завтра на роботу, а комуналку хай виплатить твоя дружина. Так, ти, мабуть, знагу. Як воно прикладається обнімати. Це молодець, клади, вітаю з породілля. Так, добре, ти прокидайся. Мабуть. Почисти, давай, молодець. Так, у Херсалія... Поганий настрій, давайте... Хай розвеселить її матір. Давай, прокидайся. Ну, тому що якби підготуватися ж треба куніку до роботи. А от у його дружини якраз вихідний. Ну, не вихідний, а декрет. Так, а ти йди на роботу. Хочу вона з Келіхільду. Блін. Так, добре. Ти ремонтуй раковину. Якась тітонька. Блін. Ну що, воно вже новогітно, то думаю, можна. І поремонтувати раковину. Чому воно? Нарусе! Ти лише хрень, а ти ще не поїла, ти хреніла. Так, добре. Їси, потім все це помиєш. Смачного. Ну, якби просто ж немає сенсу. Треба, щоб воно потім спочатку закінчилося, а потім. Походу вона вперше в своєму житті. Так.
Спасибо. Прям схоже, що вона материться, але її можна зрозуміти. Так, підвижка має бути сьогодні, я дуже на це сподіваюся. Тому що попереду вона два вихідних. Та не материся. Ремонтуй. Все, завершилось. Так. Що, молодець? Так, і треба поміняти дитинці підлоски. Оце ти довго витирала. Все, давай. Нарешті мить можна. Так прекрасно, підвищуся бути. Нарадуй. Так, отримаємо подарочки від цього. Я зрозумію. Так, взагалі побудова незалежного кейсу. В цьому є сенс, ну, тому що... Даються задачі. Давайте хай мабуть піцу замовить. Грошей якраз вистачає. Давайте, мабуть... Поїде на спільник до батьків. Блер? Але вони не вдома. Зараз має під'їхати... А, це мороженка, але вона не скипістила. Ну так.
Главное, это жирно. Ура! Педвышечка, ура! Ну что, витаю с педвышкой, а мы облаждываем темноту. Точно, что мы будем. Так. Копать чуварки семейного бюджета вытратила на кино. Просто в шоке. Так. Підлога, чому підозрила якась дешева. Так. Ну, добре, хай так. Так, не вистачає вам нормально. А, все. Капець, одну тільки частину стіни. Так, давай ты хай. Да, давай ты будешь. Что за бред? Так, добре, покладемо. На жаль, ми не змогли розрахувати. Ну давайте виробимо якусь пиццу. Куда ж їхня дитина для цього занадто маленька? Видно, яка задоволення отримує. Так, а чого ти не йдеш їсти? Тобі що, піца не подобається?
Так. Хай холодильник полежить. Так, а давайте будь відправлено їх на пляж. Хай пляжик побачить їхню. Можно было. А я не знаю. Да. Ну, так, ты давай, может, поворачивайся в шах, а ты поплавай. Ё-моё, куда ты, який нафиг уйди? Ты дура? Капец. Що воно ззаді не повітряє. Тому що я не обрав з характера любить право. Так, ти її, мабуть, набудуй? Чий дощ починається. Добре, хара, час драпати. А на чому, мабуть, все? Дякую, що нас на перегляд.